Ми повертаємось до антитерористичної операції, до епіцентру на схід. Там працює наш Руслан Ярмолюк. Руслане, добрий вечір. У нас була інформація, що наші спецбійці, спецпризначенці захопили якусь дуже потужного полоненого якогось. Була інформація, що це начебто міністр оборони або заступник міністра оборони самопроголошеної Південної Осетії. Що про це можеш сказати? Так, справді є інформація, власне, і це правда. Був захоплений радник міністра оборони Південної Осетії. Він же є одним із заступників у званні полковник. Його захопили вчора разом з групою бійців. Себе вони називають волонтерами. Ну, власне, але, звичайно, на волонтерів вони дуже не схожі, адже мають при собі зброю. Щодо самого, наприклад, населеного пункту, де точаться бої, то це Металіст і, скажімо так, довкола територія, яка прилягає до Луганська. Містечко, яке знаходиться за Металістом, це містечко Щастя, яке звільнили хлопці з батальйону Айдар. Зараз в цьому містечку, скажімо так, панує спокій, але, скажімо так, в людей страх і голод. Не працюють банкомати, люди не можуть зняти свої пенсії, власне, і своїми харчами фактично діляться. Це хлопці з Айдару, це, власне, фактична гуманітарка, яку звозять їм з усієї України. Пряма мова. Дівчатки, що потрібно в першу чергу зараз вам? А що це таке? Це один плюс один. Нам би крупи. Це мікрофон. Що вам потрібно в першу чергу? Та що нам потрібно? Нічого нам не потрібно. Нам покой потрібен. Мир потрібен в основному. Дівчатки, що потрібно, я взяла. Вот вкусне масло і вот это. А якщо можна, я візьму сало. Виходи, Женя. Можна? Бої точаться під Металістом, власне, пробили коридор для десантників, аби доправити до хлопців, котрі боронять аеропорт Луганську, харчі, воду і боєприпаси. Власне, також вдалося вивезти поранених і вбитих десантників. Скажімо так, ситуація дуже складна, адже цей коридор дуже вузький, за кожен, скажімо, квадратний метр точиться боротьба. Бойовики намагаються закрити цей коридор. Наші солдати боронять кожну висоту, яку вони зайняли. Також з'явилася інформація про те, що зараз в Луганську оголошено полювання на партизанів. Група невідомих партизанів полює на бойовиків, їх відстрілюють, а також обстрілюють з мінометних установок, які мають, скажімо так, партизани. І справді затриманий один із керівників Міністерства оборони Південної Осетії, це чоловік на ім'я Тамерлан. Його піймали разом з іншими колегами, себе вони називають волонтерами. Під час обшуку в машині були виявлені і боєприпаси, і документи, які свідчать про те, що ці люди активно співпрацюють з терористами. Також посвідчення, фактично те, що він є бійцем спецпідрозділу «Восток». Пряма мова. Приїхав сюди, тому що були воззвання, типу, короче, лежуть, убивають туди-сюди. Ну, і з патріотичних чувств люди приїхали. Приїхали. Поглядели, мы в войнах не участвовали со своим другом. Я с Министерства обороны Южной Осетии, еще и помощник министра обороны. Да, его команда никуда не лезть, просто, короче, поглядеть, что там и как, потому что разная информация проходила. Обратно хотел, я в смысле, я нигде не воевал, ничего не это самое, мне в смысле, что бы. Один раз, если меня кто-то увидел, это когда Бородай встречался с Кучмой. Ну, така не существує чисто формально, тому що серед затриманих таких волонтерів є росіяни, є чеченці, є навіть серби і, власне, осетини. Звичайно, цю провину вони відкидають про те, що вони воювали, але докази свідчать про зворотнє, це зброя, також документи. Командир Айдара Сергій Мельничук каже, що, власне, такого полоненого, таку птаху високого польоту можна було поміняти на українську полонянку. Надію Савченко, пряма мова. Дана людина мала таке посвідчення і зі зброєю в руках була затримана і його посібники. На даний момент ця людина називає себе помічником міністра оборони Північної Осетії. Фігурує такими фаміліями, як Ельбрус Тадеєв. І так далі. Я думаю, цю особу було б доречно обміняти на нашу Надю Савченко. Статус цієї людини набагато вищий її. Звичайно, це питання мають вирішити на самому вищому рівні, але те, що полонений не такого рядового гатунку, свідчить про те, що фактично бойовики підключають до
своїх активних дій, скажімо так, високоповажних і високопоставлених, скажімо, полковників, підполковників сусідніх суміжних республік Російської Федерації. Також невідомі обстріляли сьогодні КПП батальйону «Айдар». Хлопці намагалися з'ясувати, хто це, знайшли навіть будинок і помешкання, але в цьому помешканні, як з'ясувалося, проживають старі люди похилі. Вони все спростували, власне, стрільця так і не було знайдено. І за останньою інформацією, тільки що фактично знову коло ці металісти, знову коло ці Слов'янська були обстріляні наші позиції з танків і з систем залпового вогню «Град». Студія. Руслан, дуже дякую тобі. У зданню АТО українські силовики захопили авторитетного терориста і сподіваються, що буде шанс виміняти того залітного південно-осетинського міністра або помічника міністра на захоплених українських патріотів. Руслан Ярмолюк щойно був на прямому телефонному зв'язку із зони, де триває антитерористична операція.